друзі, ми продовжуємо. На студії вже наступний гість – це Василь Васильович Неволов. Я зараз почну перечисляти ваші регалії. Ну, це на полчаса. Я навіть не знаю, якщо чесно, я, котра із них головна. Театральний критик, режисер, актор, продюсер, письменник, лауреат Державної літературно-мистецької премії імені Котляревського, драматург, перекладач, кандидат мистецтвознавства, професор, заслужений діяч мистецтв України і просто чудова людина з прекрасним початком. Вот саме головне регалія. Прекрасний чоловік. Мені так завжди стає незручно, коли починається цей перерахунок, ніби... Це щось додає людині, воно ж сказали просто, Василь Неволов. Крім того, Василь Васильович – це незмінний голова журі фестивалю «Homo Ludens» – тема нашої сьогоднішньої програми. В общем, радий бачити вас в Ніколаєві. Спасибі. Так, надзвичайно. І скажіть, про фестиваль говоримо. Чим цікавий цьогорічний фестиваль? Ну, ми вже встигли трошки обмінятися з вами, що це саме по собі радісно в нинішніх умовах. В державі, що фестивалі відбуваються. А по-друге, він уже встиг зарекомендувати себе, зайняти певну нішу в театральному житті держави. І якби не відбувся, збідніло б трошечки театральне життя України, відверто кажучи. Тому що це гасло, яке закладене в самій назві «Homo Ludens», «Людина, що грає», відверто спрямовує все на актора, на головну постать театру. І таких фестивалів не так і багато по Україні, і по світі, до речі, теж. То, що вони деякі, там драма UA у Львові, вона на драматургію, там Херсонський фестиваль Мельпомена Таврії більше на режисуру спрямований, а ваш на актора, і це... радує, бо хотілося б, щоб таких яскравих імен акторських було побільше, так як нас порадувала постаттю цікавої актриси вистава Кіровоградського театру моїй бабусі 100 років. Це бенефісна вистава прекрасної актриси Тетяни Олексіївни. І ми зустрілися з хорошою, обдарованою, яскравою, гарною зіркою театральною. Ось таких зустрічей хотіли б побільше. Василь Ольчич, якщо затронути тему українського театру взагалі, ось мені цікаво, сучасний український актор, чи відрізняється він від того, яким він був 50, 30, 20, 10 років тому? Безумовно. Чи якось... Безумовно. Чим відрізняється? Ну, по-перше, інструментарієм, оскільки не все не стоїть на місці. І нові технології з'явилися і в театральному мистецтві, хоча оцей такий вихід душі до душі глядача – це вічне, і тут навряд чи щось можна знайти нового. Але є... Інтернет, є кінофільми, є малі сцени, які багато зробили для того, щоб оці якісь пристрасні емоції, які раніше були характерні для українського музично-драматичного театру, баню, таке-таке, такі вже це... вважається неприпустимим і такий не дуже хороший тон на театрі, а ось така якась більша заглибленість в людську душу, в якісь хороші, цікаві психологічні моменти, вони і роблять, власне, сьогоднішній акторський труд дуже нелегким. Ти не виходиш з дому вже багато років. Все давно змінилося. Париж тепер зовсім інший. Власні будинки позносили або віддали під офіси. Деяких районів не існує. Твої друзі, вони, напевно, давно вже приїхали до провінції. Або в будинки для стареньких, або... Тріумфальна арка на місці. На місці. Чудово. До того ж, зараз конкуренція дуже посилилася, оскільки з'явилася дуже велика група альтернативних, недержавних театрів. А це дуже цікава категорія.
творчих осередків, оскільки вони з'являються, маючи хорошого творчого лідера, з'являються всупереч і фінансово-економічній ситуації, даха над головою немає, і боротьба за глядача мусить тривати, і плюс підключаються всі ті великі угоди, які зараз підключили по збереженню інтелектуальної власності, по охороні її, що треба на кожен твір брати обов'язково згоду автора. Інколи це і немалі суми треба виплачувати, якщо зарубіжна п'єса. А для такого колективу альтернативного, який не має ніяких джерел фінансування, крім того, що він спілкується з глядачем, на цьому заробляє, то ясне діло, що це... Ти можеш сказати, існують всупереч. Всупереч, безумовно. І крім того, вони дуже активно дихають в потилицю державним і національним театрам навіть, оскільки вони дійсно створюють оте середовище конкурентності творчої, а боротьба за глядача йде, оскільки знову ж таки той же інтернет і теж телебачення відтягує від театральної зали. Хоча я маю порадіти, і вам передаю цю радість, що зараз все-таки театральні зали, як правило, досить наповнені. Взагалі для людини театр, це особисто для мене, це свято, похід до театру, це треба щось гарне одягнути. Як сьогодні. Уже так. Просто сьогодні не ми в театрі, сьогодні театр к нам. О, це взагалі унікальна подія. У місті 512 театр до нас прийшов гості. Скажіть, а глядач змінюється разом з театром? І чи є якась взаємозв'язок між театром, що виникають якісь потреби у глядача, і театр як живий організм так от реагує і дає йому? Він мусить реагувати. Якщо він не буде цього робити, просто отой зв'язок він порушиться. А це головна запорука того, що театр виживе, театр буде потрібний, театр буде знаходити зацікавленого глядача. Так що тут взаємозв'язок. Те, що глядач змінюється, він змінюється разом з країною, світом, світоглядом. Ми частіше стали виїздити за кордон, частіше. А плюс, знову ж таки, інтернетське таке вже велике поле, де можна побачити, і в інтернеті йде прямий ефір, приміром, цілого ряду вистав італійських, англійських вистав, які можна підключатися до Google і виходити в прямий ефір і знаходити, так би мовити, ось останнє, те, що можна. Інформованість дуже впливає на глядачів. Він це більш вибагливим, так, як вважаєте, глядач? Ну, не всіх. Та частина, яка відірвати його стало важче з дивана, з... Ну, це взагалі така тенденція. Ну, от смотрите, наприклад, кіно вважається більш потребительським форматом, коли от фільми підстраюються під тенденції зрителей. Тобто фільми знімають такі, які зрителі хочуть бачити. Для театра эта тенденция тоже правдива, или все-таки больше театр дает то, что хочет преподнести, и зритель это воспринимает? Артем, или все же... комерційного зиску з театру знімати не можна, так, правда? Так. І для того, щоб виживати в наших непростих умовах, бо дають же ж тільки кошти на заробітну плату, і то ж це державним театром, тільки кошти на заробітну плату. А на постановку нових вистав, на всі інші, якісь витрати заробляйте самі. І для того, щоб зацікавити глядача, ясне діло, доводиться брати багато комерційних вистав, французькі комедії, не завжди вони високої якості драматургічної, але вони годують театр. Плюс різноманітні і наші репертуарні старожили, які надійні завжди, ну і весілля Малині всі там, і що там з таких, Наталка Полтавка, Шельменко Денщик, ну таких, як в театрі називають, вірняки, які обов'язково... Ось ми вже навіть сленг знаємо театральний. Принесуть в касу гроші. Значить, в любві, як і в драці, розсудок за страстю должен бути пополам. Я не понимаю.
Подожди, противник, который вызывает тебя на дуэль, он раздражен, он взбешен, значит, он уязвим. Ну и что, не понял? Чем ты занимался в монастыре? Ну как же, сеньор, я очень много читал, молился. Прекрасно! Прежде чем нанести удар, молись. Тобто, якщо говорити про складові успіху театру, є вірняки, повинен бути якесь таке щось цікавеньке, у постійному якомусь пошуку також театр. Да, і не стояти на місці, розвиватися. Бути сучасна українська драматургія, тому що все-таки глядач хоче, як кажуть, драматург пише про себе, режисер ставить про себе, актор грає себе, а глядач дивиться про себе. То от він же ж хоче дивитися про себе, да? Те, що його сьогодні хвилює, те, що сьогодні на вулиці робиться, чим живе країна, які переживання зараз відбуваються. І коли сучасна українська драматургія відгукується на це, вона знаходить свого глядача. І цим якраз знаходять свою нішу альтернативні театри. Вони охочіше вступають в контакт з молодими драматургами, а зараз вони виходять дуже активно на міжнародну арену. Ось вам тільки дві цифри. 27 назв п'єс, 17 авторів українських сьогодні поставлені на сценах світу. В Австралії, Англія, Франція, Італія, Відень. Так що тут ми сьогодні дуже активно запитані. Починають знати. Ви знаєте, що важливо, хай і ваші молоді глядачі знають це, що сприяло такому активному виходу української драматургії на міжнародну арену? Знання іноземних мов. Драматурги активно почали виїжджати на різноманітні конференції, майстер-класи, брати участь в різноманітних драматургічних форумах. І це налагоджує особисті зв'язки, а людський фактор не знімається з порядку денного, оскільки і знайомство з режисурою, і перекладачами, які потім беруть новинки української драматургії, перекладають її на мови угорську, роз'їжджаються. Зараз ось, приміром, Аня Багряна, чудова поетеса і драматург, і прозаїк, і отримала вже багато літературних премій, незважаючи на відносно юний для літератора вік, 32 роки. Але вона була в Македонії, зараз переїхала з чоловіком в Болгарію і там презентує українську драматургію, добре знала і знає македонську мову і перекладає македонські новинки літературні на українську мову, в той час, як і українські п'єси, які зацікавлюють їх, вона робить переклади і болгарська, і плюс вона сама активно працює. Так що отакі контакти, вони дуже важливі. Я думаю, це дуже гарна порада для тих молодих, які починають лише свої шлях такий творчий, хоче здобути якихось високих. Учіть англійський і македонський обов'язково. І китайський, на всякий. Там же ринок большой, как би там не було. Дивіться, Василь Васильович, у вашій біографії ви написали, що ви автор «Доньки і сина» та 20 п'єс. Так жінка мені сказала. А ви про що пишете п'єси? Ой, перша була в мене чорнобильська, болюча тема, звичайно, оскільки я працював в Міністерстві культури і займався тоді, коли сталася трагедія, займався тим, що виїздили ми тоді з концертними бригадами, і я їх формував, забезпечував туди виїзди, і бачив і цих героїчних людей, і цей непоказний героїзм щоденний, який там відбувався. І потім зійшлись ми, був такий театр, зараз його немає, він переформатувався, театр Лесі Українки львівський, а раніше він був театр Прикарпатського військового округу.
армійський театр. І Ротенштейн Анатолій, там був головний режисер, народний артист України, його зацікавила тема Чорнобиля і оцього якогось внутрішнього стану, готовності до героїчних вчинків, до захисту. Причому це ось такий, вона була б співзвучна і сьогоднішньому дню, того, що ті, що сьогодні захищають Україну в АТО, вони теж оцей непоказний патріотизм і героїзм, який вони й не люблять про це говорити, бо він закладений у вчинках. Завжди режисери кажуть, що героя п'єси чи героя вистави треба судити не по словах, які він говорить, а по тих вчинках, які він робить. То це найкращий показник, який справді дає уявлення. Отже, він і замовив тоді мені, оскільки вже якісь нариси були у мене з цього приводу, і я зробив п'єсу «Полин», яка і була поставлена в цьому театрі. Цей поштовх і став початком такої активної драматургічної діяльності. Ну і плюс перекладацька діяльність, бо я вже більше 25 років член спілки письменників, член правління Національної спілки письменників, то в даному випадку, ну я, бачите, я спеціально, щоб ви вже ніяк не сумнівалися, що це справді. Так, значок бачив, все правильно. Ну, в книжці мало ли могли просто написати, а значок там, там може бути очіп'ятка, а це вже... Да. Дякую, за те, що сьогодні прийшли до нас на студію. Нагадую, що сьогодні з нами спілкувався, жартував, давав свої поради Василь Васильович Неволов, театрознавець, заслужений діяч мистецтв України, місто Київ, незмінний голова журі фестивалю «Хомо-Людинс».